Привіт, такі мої ріднулечки. Я сьогодні після базару веду не дуже, поки відійду, але не суть. Давно мене просили показати, як саме я готую ряженку. Раніше я продавала її на базарі, а зараз займаюся тільки домашніми крафтовими сирами, але для своїх рідних, домашніх, час від часу варю. Варю я або парю. Більшість влітку, так як жарко, не хочеться нічого такого. Хочеться кисломолочного, легенького, але вже давно не парили, скучили. Будемо сьогодні двома способами, тобі ж двома заквашуваннями. Знаєте, я думала, що всі люди, які, ну, принаймні, торгують на базарі, вони вміють готувати ряженку. Колись мене сусідка попросила купити на базарі їй додому ряженки. Я купила їй ряженки, людина порядна, продавала ряженку. Ну, я дуже посумнівалась, тому що вона була дуже світла на вигляд, а ряженка не повинна така бути, вона була як молоко. Ну, я, гріха не та я, да, поки додому везла, спробувала з кришечки, з баночки надлила, тому що мені було дуже цікаво. І вийшло так, що там зовсім не було смаку пареного молока, там було просто закип'ячене молоко і завдане сметаною, тому не всі вміють її варити. Нікого не хочу вчити, тому що є хазяйки більше за мене. Просто покажу, як готую я. Все, добре, поїхали. І так, заквашувала я двома способами. Тут відерці одинакові, щоб не перепутати. Оце відерце з хрестиком я його помітила. Це заквашувала я сметаною. А ці два відерці я заквашувала закваскою Мацоні, яку виготовляла сама. Кому буде цікаво, я в описі дам ссилочку на відео. Кому цікаво, раніше тільки сметаною заквашувалася ряженка. Це парене молоко. Регулювати можна було ряженку, густоту її, також сметаною. Хочете ріденьку, нежирну, на літру пареного молока заквашується ложка сметани. Хочете більш густішу, жирнішу, 3-4 ложки можна класти на літру. Тому будемо зараз перевіряти. Так, ця сметанка, ряженка заквашена сметаною. Тут 2 ложки сметани. Я її перемішую прямо біля вас, бо її треба, як вона заквашиться, перемішувати. Да, вона не рідка. Щоб рідка була, вистачило, в принципі, і не густа. Хто любить питну, ложки сметани, хвати з головою, щоб заквасити. У мене чоловік любить рідку, а я люблю таку, щоб ложкою можна було їсти. Хоча вона і не жирна. Мацоні, само по собі, закваска не жирна. Просто вона дає велику густоту. Можна на ній грецький йогурт робити, дітям йогурт. Це закваска з пробіотиками. Тому що я зараз вживаю майже все, скрізь кидаю. Так, все, дивіться. На сметанки. Ну, в принципі, питна. 1-2 ложки сметани буде взагалі достатньо. Так, далі. Далі піде в нас на мацоні 2 відерці. Теж 2 ложки я вложила. Ну, тут зовсім друге діло. Бачите, що робиться? Набагато густіша. І смак мені дужче подобається, чим на сметані. От вона ніби і густіша, але от на смак вона легше, легше сприймається, як на мене. Тому дивіться самі, кому який спосіб подобається. Молочко ставлю закипати, щоб воно мені не наробило біди в духовці. Закипить, потім поставлю в духовку, щоб не заглядати 100 раз. Так швидше діло піде. Духовочку нагріваю. Так, молочко закипає, духовочка на самому-самому мінімуму. У мене духовка стара, градуси показує неправильно. Ну, це який самий
менший мінімум є, на тому я і ставляю. Оце отак воно в мене горить. Так, поставила, закриваю і все. Я 6 годин сюди не заглядаю. Молочко випарювалося десь літра. Хай охолоджає, потім буду розливати. Баночки мені незручно, таких відеречок в мене багато, тому фасую по таких відеречках. Розділю шкурочку, все рівно вона мені піде, так як чоловік не любить її. Буде мені подаруночок. Кого є бажання, можна більше впарювати. Я на ніч ставляю другий раз, то в мене більше випарюється. Ну, коли як. Так, швидко розлила. За ніч набагато більше випарюється, як я з вечірнього молока ставляю. Не знаю чому, хоч і на 6 годин ставляю. Тому вона ще червоніша виходить. Я на базар таку і робила, через що в мене дуже її розбирали добре. Доливаю молочко. І будемо заквашувати. Так, відерці одинакові. Тут у мене сметанка. Тут у мене мацоні. Ну, щоб нам не попутати, зараз одне відеречко намічу, де буде сметанкою, тому що в мене одне відерце буде сметанкою. Бо візуально, ну, щоб ви розуміли, я то оприділю візуально. Дві ложки таких неповних сметанки. Розколочуємо. Температура десь пареного молока зараз 37-38 градусів. Все, відставляємо. І по дві ложки мацоні. Він густий, не путайте мацун і мацоні, бо мацун він набагато рідший. Мацоні можна зробити дуже густий, середньогустий, в залежності від того, як ви випаруєте молоко. Ну, рецептуру я дам в описі, ряжанки і посилання на відео на мацоні, якщо вам подобається. Так, розколочуємо все так само, будемо накривати відерця і плюс-мінус на 6 годин. Я на котел ставляю, на полотенечко накриваю, а потім в холодильник. І воно у мене так заквашується. Заквашується одинаково, що сметанкою, що з мацоні. А ви мені потім напишете, що вам візуально хоча б більше сподобалось. Я витягла з холодильника. Перво будемо відкривати заготовку на сметані. Ще хочу сказати, що зараз таке безбентежний час, що не в усіх є духовки. Люди в своїх домах не живуть, тому можна на газовій плиті, але щоб не кипіло молоко, а також хвилювалося. Буде щось наподобіє, ну, бажано, звичайно, в духовці. А взагалі в печі раніше робили, тому духовка – це аналог печі. Так, пробуємо. І ніяке парене молоко, і ніяка ряжанка не зрівняється з тією, яке випарване молоко в духовці, в духовій шафі. Зараз печі в людей мало. Не буде воно таке ароматне. Так, настрою. Це на сметанки перше відеречко. Так, не дуже густа. Ну, я, в принципі, цього і домагалась. Ну, можна було взагалі ложечку вкинути. Розмішуємо добре. Ну, ще можна, щоб постояло трішки перекисло. Тому в мене чоловік завжди любить, щоб вона така аж загазована була. На сметанки не так швидко перекисла, як на мацоні. Ну, ріденька, хороша. Тому після сквашування треба добре вимішати все, щоб вершок не відділявся від низу, все було рівномірне. Ну і нарешті моя любима ряженка – це на мацоні. Зовсім інша закваска, інша структура. Можна також менше вкинути, не дві ложки, а одну ложечку, буде рідша вона. Ну, мені вона набагато легша, я вже говорила. І для мого шлунку класно.